ще один тиждень весни. В ефірі програма «Постфактум» у студії Ірина Зінченко. Вітаю вас. Почнемо сьогодні з такого. Урядовці про місто фортецю. Кривий Ріг не впав ні за тиждень, ні за два, ні за три, ні за рік. І не впаде, і не збирається. Міністр оборони Олексій Резніков та міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна побували в Кривому Розі з робочими візитами. Вони захищали Маріуполь. Це три різних війни. Війна на блокпосту, війна в місті і війна на Азовсталі. Чотири історії криворізьких бійців, на долю яких випав рашистський полон. Артефакти війни. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, і оці вивіски прям показали по російським каналам, і тоді ще Путін, я пам'ятаю, десь сказав, що Кривий Ріг, бандитське місто, не пускає наших бійців. Історії бойових трофеїв, що поповнюють експозиції криворізьких музеїв. На цьому тижні в Кривому Розі з робочими візитами побували двоє міністрів України. У середу з пораненими бійцями, головою Ради оборони і представниками громади міста спілкувався міністр оборони Олексій Резніков. Наступного дня Кривий Ріг відвідала міністр у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Про ці візити в нашому сюжеті. В актовому залі лікарні – люди, що боронять країну, і медики, які рятують і виходжують захисників. Цей медзаклад є опорним в регіоні з лікування поранених військовослужбовців. Тут з візитом – міністр оборони. У нас сьогодні з робочим візитом знаходиться міністр оборони нашої держави Олексій Юрійович. Це для нас дуже велика честь. Кривий Ріг став головною госпітальною базою спочатку для Херсонського напрямку. Зараз також Херсонський напрямок, а також ми переверсів дуже багато отримуємо поранених із Донецького, Запорізького напрямку, там де більш потужно йдуть бойові дії. Спочатку агресії Російської Федерації через криворізькі лікарні пройшло більш ніж 20 тисяч поранених. З початку Великої війни колектив лікарні самовіддано працює, намагаючись врятувати кожне життя. В першу чергу хочу подякувати лікарям і медсестрам за те, що ви робите для наших хлопців і дівчат. І цифри вражають, 20 тисяч тільки через вас тут пройшло. Можемо уявити собі масштаби по всій Україні. Радою оборони міста з початку війни налагоджена комплексна система надання меддопомоги військовослужбовцям і цивільним, що зазнали поранень внаслідок бойових дій. Міністр оборони високо оцінив зроблене у Кривому Розі. За мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, наказом міністра оборони нагород удостоєні військовослужбовці, що нині є пацієнтами Криворізької лікарні. Мене моя праця надихала, але ворожа міна підштовхнула мене вже бути таким, яким зараз є. Але я не падаю духом і буду працювати над собою надалі на користь батьківщини. Медичні заклади Кривого Рогу забезпечені ліками. Постійно поповнюється їх стратегічний запас. З точки зору там, медикаментів, там, нам всього вистачає, кваліфікації медичного персоналу. Якщо НСЗУ дає там 36 гривень на харчування одного бійця в Кривому Розі за рахунок коштів міського бюджету, у нас 150 гривень на сутки харчування. Думаю, що це одне з питань, яке я завжди задаю, коли буваю в лікарнях, кажу, що по харчуванню питань немає. На сьогоднішній момент, благодаря як бюджетному фінансуванню міста, так і волонтерської допомоги, різних благотворительних організацій, ми практично повністю самостійно лечимо ранених. Тобто вони нічого не приобретають. Навіть найдорогостоюче – це, допустим, металоконструкції для відновлення костей після ранення тяжких. Це все повністю їм видається, оперуємо власними силами і средствами. Не говоря вже о медикаментах, перев'язочному матеріалі. У Кривому Розі вже 6 років працює один з кращих в Україні центрів медичної реабілітації ветеранів війни. Заклад фінансується коштом міського бюджету. Тут вже проліковано більше 4 тисяч ветеранів. А з початку повномасштабної агресії Росії до Криворізького центру на реабілітацію направляють військовослужбовців з усієї України. Мені дуже приємно тут бути, тому що я сам з родини лікаря, мама лікар була, тому я
скажімо так, своє дитинство проводив, по суті, на робочому місці мами, тому я тут як майже вдома. Хочу подякувати всім, особливо тим, кому я зараз можу потиснути руку ще й персонально. Тримаємо стрій. А я маю надію наступний раз приїхати, тому що ми так трошки поспіх збиралися. Обіцяю ще раз приїхати. Також міністр оборони зустрівся у мерії з представниками міської територіальної громади, які зробили значний внесок в зміцнення обороноздатності Кривого Рогу. Я в хорошому сенсі дуже приємно вражений, тому що я мав можливість поспілкуватися вживу з мешканцями міста і там з'ясувати певні деталі, як поводили себе містяни 24-25 лютого, 26 лютого 2022 року, коли по великому рахунку та особливих сил оборони не було, але завдяки мужності і готовності, і рішучості саме містян, ви змогли зробити чудо, як, в принципі, зробили всі українці. Чудо, яке надихнуло весь світ. Тобто Київ не впав за 72 години, Україна не впала за 3 тижні, Кривий Ріг не впав ні за тиждень, ні за два, ні за три, ні за рік, і не впаде, і не збирається. Я знаю, що ви приймаєте і біженців з інших міст, і за це вам теж велика подяка, тому що поки що не всі можуть повернутися в свої домівки, тому ваша гостинність – це, я думаю, дуже важливо для них. Тобто ваше серце, ваше тепло їм допомагає вірити в те, що вони повернуться додому. Як все було та чого вдалося уникнути рік тому? Ці теми раз по раз виникали під час розмови з міністром. На зустрічі з ним люди, які брали безпосередню участь в обороні рідної землі у найкритичніші моменти повномасштабного вторгнення. Ми всі пам'ятаємо, як почалася війна, як ворог доходив до 200 метрів до Кривого Рогу, до Інгульця. Можу сказати, що фактично весь Херсонський напрямок, це напрямок, де був можливий прорив в Центральну Україну, прийняв на себе місто Кривий Ріг. Можу сказати, що ми побудували 320 кілометрів протитанкових ровів, більше 350 укріпрайонів, там, РОПи, ВОПи та інше. Враховуючи те, що весь наш напрямок був створений, це були або мобілізовані бригади, бригади резерву, або ТРО, то було питання забезпечення. Кривий Ріг став надійною госпітальною базою. Пан міністр сьогодні ознайомився добре з роботою нашої медицини. І тут є вся велика криворізька команда, яка це робила. Підтримка у матеріально-технічному забезпеченні військових частин – пріоритетне завдання міськвиконкому і Ради оборони Кривого Рогу. За заявками військових підрозділів, з початку Великої війни надано допомогу на суму понад 1 мільярд 150 мільйонів гривень, майже 600 мільйонів гривень – з міського бюджету, та більше як півмільярда – це приватні кошти. Робота міста високо оцінена міністром оборони. Більше 100 представників міської територіальної громади отримали знаки пошани та відзнаки за сприяння Збройним силам України. Голові Ради оборони Олександру Вілкулу Олексій Резніков вручив відзнаку Міністерства оборони – медаль «Золотий тризуб» за надання всебічної допомоги та плідну співпрацю із ЗСУ, патріотизм та активну громадянську позицію. Спілкуючись із Криворізькою громадою, міністр підкреслив – боротьба триває, проте у перемозі України не сумнівається ні на мить. Я переконаний, що наша перемога, вона не за горами. Хіба що за Кримськими горами, тому що прийдеться перейти через оцей маленький перевал для того, щоб завершити вже святкувальні заходи на набережній в Ялті. От, і відповідно вже купатися в Чорному морі, в українському незалежному Чорному морі. Також наприкінці тижня Кривий Ріг з робочим візитом відвідала міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. У нашому місті вона не вперше. Два роки тому мала можливість ознайомитися із Центром реабілітації ветеранів. Серед тем нинішнього візиту – надання медичної допомоги пораненим і загалом військовослужбовцям. За цей час лікування отримало понад 20 тисяч військовослужбовців, серед яких більше 8 тисяч – це поранені. На сьогодні комплексна допомога у нас надається в декількох лікарнях. Так, тут задіяна 5-та міська лікарня. І за період військових дій понад 1150 військовослужбовців отримали медичну допомогу, а 560 військовослужбовців пройшли реабілітацію. Хочу сказати, що ця робота вона проводиться вже з 2014 року. І в 2017 році на базі 5-ї міської лікарні було відкрито центр реабілітації учасників бойових дій. За цей весь період майже 5 тисяч військовослужбовців отримали медичну допомогу і пройшли реабілітацію.
Кривий Ріг відомий унікальним джерелом радонової мінеральної води. Спеціалізоване відділення 11-ї лікарні активно використовується в реабілітації захисників. Місто придбало санітарний автомобіль для перевезення пацієнтів на процедури. Радонове відділення оснащене сучасним обладнанням. Лікування радоном пройшли більше 100 військовослужбовців. Радонове лікування дуже скорочує термін відновлення після поранення, після неврологічних патологій, на фоні травматологічних патологій, опіків. Дуже багато пацієнтів у нас з опіками та з травмами різної ступені. Ми маємо можливість надавати допомогу як пацієнтам на ранньому терміні відновлення, так і в більш пізному терміні відновлення. Юлія Лапутіна зустрілася з командою криворізьких нескорених. На всеукраїнських змаганнях Invictus Games криворіжці вибороли 14 медалей у 8 видах спорту. Готували команду професійні тренери та лікарі, а місто надало для Invictus'ів кращі спортивні бази. Це і басейни, і тренувальні площадки для волейболу, тренування з тенісу, з луку. Все повністю було надано. І необхідне спорядження було закуплено Радою оборони за власні кошти. Тому спортсменам залишалось лише тренуватися, проявити свою волю і характер. Я дякую міської владі і Раді оборони за надану можливість змагатися. Кожен є героєм, тому що кожен переміг себе. І я навіть там звернула увагу на те, що команда Дніпропетровської області Кривого Рогу відрізнялася. Вона зробила собі свою форму, і була представлена, ідентифікована, впізнавана і була представлена багатьма спортсменами, якими дійсно я пишаюся. Організацію цього процесу фізичної реабілітації, спортивної реабілітації в Кривому Розі дуже на високому рівні. Ми сподіваємося також, звісно, на розвиток. У розмові з міністеркою учасники команди, що наразі продовжують тренування на порозі осінніх міжнародних змагань Invictus Games у німецькому Дюссельдорфі, поділилися враженнями від національних ігор нескорених. До такої степені це добре. Сама ідея цих змагань, організація, проведення – це феєрія. Просто дивитися, як люди без кінцівок, в інвалідних візках, перемагаючи себе, вони змагаються. І спортивний результат, вага його тільки 10%, а головне 40% реабілітація, 25% етика спортивна, 25% мотивація. Тобто, щоб чоловік хотів, бажав і займався, розвивався, і головне реабілітація. Юлія Лапутіна презентувала у місті пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів, що вже невдовзі запровадять у 4 областях, виключаючи Дніпропетровську. Це створений інститут помічника ветерана, щоб коли людина повертається з фронту додому, її хтось гідно зустрів, допоміг інтегруватися, розповів про ті послуги або про ті сервіси або інструменти, якими може скористатися ветеран або ветеранка для того, щоб отримати відповідні психологічну допомогу, медичні послуги, перенавчання, працевлаштування і розвиток ветеранського спорту. І щоб ця людина фактично була супроводжувала тих, хто повертається з фронту. Гостя ознайомилась з роботою центру «Віза». Нині він надає понад 530 адмінпослуг, а з 2014-го тут діють програми підтримки воїнів і членів їх сімей. Зараз у «Візі» облаштовують офіс «Я ветеран», який запрацює з 1 червня. Офіс надаватиме 561 послугу для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин. Встановлені зручні 5 робочих місць, на яких будуть працювати наші адміністратори центру «Віза», фахівці департаменту соціальної політики, виконком міської ради, райвиконкомів, для того, щоб ми максимум могли кваліфіковано і професійно надати і консультації, якщо такі потрібні, і послуги, якщо такі потрібні. І дуже пишаємося тим, що сьогодні міністерка Міністерства у справах ветеранів Юлія Лапутіна сказала, що зацікавилися нашою мотивованістю в цій роботі і що зі свого боку інститут помічника, який впроваджується у Міністерстві у справах ветеранів, дуже споріднений з нашим напрямком роботи. І якщо ми разом будемо взаємодіяти вірно, комунікувати вірно, у нас все вийде.
Звісно, всі очікуємо перемоги. Бачимо, що багато чого змінюється на краще у Кривому Розі в плані підтримці. Ми маємо декілька спільних проєктів з громадою Криворізькою і з Дніпропетровської області. Будемо розвивати. Ола Хендриксон, Іван Проводов, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Постфактум. У ці дні українці згадують трагічні події в Маріуполі. Рік тому при обороні цього незламного міста сотні бійців віддали своє життя. У рашистському полоні опинилися захисники України, у тому числі азовці, нацгвардійці. Багато з них з Криворізької частини Національної гвардії 3011. Історії оборонців Маріуполя збирала наша Юлія Вітряк. Хтось із них пройшов один, а хтось і три ворожі полони. Хтось повернувся, а чиїсь рідні нині живуть надією на зустріч з дорогою людиною. Чотири історії далі. Владислав, Максим і Кирило – нацгвардійці військової частини 3011. У кожного з них своя історія. У 16-му році поступив до Національної академії, Національної гвардії. Там відучився 4 роки, отримав звання і прибув у 20-му році сюди на посаду командира взводу управління мінометної батареї. 2 роки служили, ну і до повномасштабного вторгнення тут перебував постійно. Усіх трьох велика війна застала у Маріуполі, куди відправились на ротацію. Вони стали частиною історії, що писалася в місті. Вже тоді розуміли, кажуть хлопці, що сили нерівні. Ми спочатку стояли на блокпосту перед Маріуполем. Ну, вооружились, чим змогли, там, що нам дали, там, пару мух, в основному стрілкотня була. Ну і 2 марта вже зі сторони Мангуша заїхали вражеські танки. Ну, почався бой. Були вже перші ранені, перші вбиті. 23 марта мене вже там, ще з побратимами перекинули вже непосередньо в городські бої. Тому що ворог прорвався вже зі сторони Порт-Сіті. Ну і вже бігали по самому місту, воювали. Робили те, що повинні робити. Це наша робота. Пізнати, що таке життя в кільці, захисникам довелося незабаром. На Азовсталі ти вже не бачиш ворога в упор. Тобто, коли в Маріуполі ми його бачили, і з ним був контакт, на Азовсталі були тільки артилерія, бомби, корабельна артилерія. Ну, коротше, все, що хоче, летіло. І задача була, мабуть, вижити. Це 3 різних війни. Війна на блокпосту, війна в місті і війна на Азовсталі. Тобто, своєобразне приключення. Перейшли, мабуть, з правого берега на Азовсталь ми числа 15 апреля. Переход був ужасен. Ми вже були в 3 кольцах, так сказати, і багато полягло ребят на цьому мосту. Попали, поплавали, тому що мост був розбитий, прийшлося повної екіпіровки плити. Многі вже у нас із нас були після перших ранень. Добрались як-то. Резерви ті, що звозились на Азовсталь, їх там дуже сильно розгромили. І ми з-під завалів доставали так їжу. Було своєобразне життя, всі так здружилися дуже міцно. Там якийсь там знайшов там буханку хліба, там ще щось. Воно все ділилось на там 30-40 чоловік. Ми виходили по черзі на позиції, у нас там були свої позиції. По більшій мірі у нас не було ніякої артпідтримки, нічого, були автомати, максимум там гранатомет. Ми спочатку йшла артпідготовка перед наступом. Вони засипали все мінами, снарядами, авіабомбами, а потім тільки йшла піхота. І з піхоти вже ми починали там в окопах якось якийсь контакт вести. Виконуючи наказ зберегти життя, хлопці склали зброю. Виходили групами. Щодня територію заводу покидали до 800 наших захисників. Нам говорили, що ми виходимо, нас везуть в фільтраційний лагер, а потім одразу на Запоріжжя в больничку. Ну, ми були там тяжкі. Я виходив 16 мая
И это самые первые выходили, нас на носилках несли. Мы подозревали, что там что-то там поспрашивают по это там. И повезут типа на Запорожье уже на большую землю в Україну. Ну, получилось не так. Далі були обшуки і далека дорога в нікуди. Втім, ця дорога все ж привела до локації, що нагадувала концтабір. Двоповерхові бараки, нелюдські умови і нечасті прогулянки уздовж колючого дроту. Під час полону Кирила кілька разів етапували до місць ув'язнення. 17-го числа мене вивели, я теж не ходячий був, в Єленовку. Після Єленовки я там около місяця пробув. Перевели в Свердловск. От. В обед приехала машина, сказали, на обмен едете. Мы поехали до КПЗ, там в Луганске каком-то доехали. Что-то не получилось. Там переночевали и оттуда поехали в Суходольск. В Суходольске еще дней 10 было. И вот вечером построили нас, загрузились в КамАЗ и аж... Это было часов 10 вечера. И аж на следующий день в часов 5-6 вечера нас только поменяли. Меняли нас где-то под Запорожьем. Ну, классно. Ну, открывается скорая, ты видишь наш прапор. Ты видишь, там бегут к тебе бойцы в пикселе с нашими прапорами. Подошел ко мне парень. У него позывной усатый. Братан, если ты меня слышишь... Он без усов, у него просто позывной усатый. Я прочитал, у него тут на броне висело, ну, этот. И он подбежал ко мне, его первый вопрос, ты идти можешь? Я говорю, не. И он меня так одной рукой как-то взял, и полностью так, ну, и меня вот так и нес. Ну, я, во-первых, это сейчас я уже кабан, я до этого весил там, ну, меня с плена обменяли, я весил, не знаю, 48. Потрапив в шпиталь, в шпиталі. В місті Донецьку просто прийшов ну, якийсь чоловік в цивільній формі одягу, так от показав пальцем. Нас зібрали, вивезли на вулицю, наділи на голову, ну, замотали голову скотчем, посадили в техніку і ми десь... Ну, десь добу їхали, ну, не зрозуміло куди, ніхто не розумів, нічого не казали. І потім, коли ми приїхали, ми десь хвилин 40 стояли. Потім російські військові службовці, ті, що нас охороняли, сказали, що ми можемо зняти пов'язки. Ми зняли пов'язки, десь через 10 хвилин зайшов співробітник ГУРу українського. Сказав «Слава Україні», таке облегшення одразу. Я виходила з магазину, і тут дзвінок. Я піднімаю трубку, це якийсь був невідомий номер, я не пам'ятаю перші цифри. Наш, не наш, я не пам'ятаю. Але і мені в трубку кажуть «Це я». І він називає свою фамілію, ім'я по батькові. І я така «Хто?» Ну, думаю, може це якийсь, ну, знаєте, як розвод. Думаю, «Хто? Хто ти?» «Це я, Влад!» І я так, боже, у мене зразу сльози. Чекала нареченою, дочекалася уже в статусі офіційної дружини. Ми познайомилися в військовій частині 311, він був моїм командиром. Я була там медиком, санітарним інструктором. Він прийшов після академії. Я тоді, здається, поїхала на виїзд в АТО в Маріуполь. Тільки це було в 2021 році, здається, да, я була також в Маріуполі. І потім ми приїхали, він приїхав зі свого полігону, я зі свого. І так почали спілкуватися, і так зав'язалась у нас любов. Мати захисника Маріуполя Оксана Латанська згадує, її син Віталій хотів бути військовим з юності. Відслужив строкову службу в бойовому підрозділі. У складі 21-ї окремої бригади відправився до Маріуполя підтримувати громадський порядок. Словом, виконувати поліцейські функції. Принаймні, таке завдання перед бійцем стояло на початку.
З 8 по 24 все було нормально, йому дуже сподобався Маріуполь як місто. Дуже світле місто, таке, знаєте, сповнене світла, сонця, простору. От його просто захопив Маріуполь. Він сказав: «Мама, я б у цьому місці жив, тут море», він обожнював море. 22 роки хлопцю, йому, звичайно, хотілося, він щойно почав якраз жити з дівчиною, от вона знав, що вона на нього чекає, вони будували плани на майбутнє. От в ньому вирувало життя. Тоді нічого не віщувало біди. На завдання Віталій разом з побратимами відправилися лише зі стрілецькою зброєю. І у цьому була найбільша трагедія, розповідає мати. Війна на повний зріст, з якою вони стикнулися, з'їла усе забезпечення в перший же день. 17 квітня я крайній раз чула минулого року свого сина. От особисто, от коли він мені зателефонував і сказав: «Мам, в полон здаватися не будемо. От можеш вважати, що ми з тобою попрощалися зараз. Ми в полон не здамося. Ми будемо битися до останнього, бо це наша земля». До останнього вільного клаптика Маріуполя Азовсталі Віталій добирався вплав. Уявіть собі, травневе Чорне море, яке воно температурою, і вони вплав добиралися до заводу, щоб там стати до бою вже на останньому рубежі. Дуже важко було з їжею, дуже важко було з питною водою. Справді доводилося пити воду з калюш, справді доводилося ділити пачку печива на 17-х. Потім дізналася про те, що він в полоні від дружини одного з його бойових побратимів. Вона мені зателефонувала і сказала: «Ось номер телефону, наших виводять з заводу». Я спочатку не дуже зрозуміла, в сенсі виводять, хто виводить, куди виводить, в евакуацію. Як виявилося, в евакуацію до горезвісної Оленівки. Єдине, що підтримувало, це те, що мені зателефонували з Женеви, з Міжнародного комітету Червоного Хреста, і повідомили про те, що його бачили, що він живий і здоровий. Більш-менш, наскільки можна казати про здоров'я, у людини, яка була виснажена просто вкрай. От він за період боїв у Маріуполі втратив вже на той момент близько 20 кілограмів. От, у хлопця зріст 1,96 м, вага в нього була близько 90 кілограмів, тобто для нього втрата двадцятки – це достатньо серйозно. Після Оленівського теракту Оксана страшно хвилювалася за сина. В якийсь момент визволений з полону в порядку обміну хлопець, який бився з моїм сином на вулицях з Маріупольської тероборони, він мені зателефонував і сказав, що з моїм сином все гаразд. Буквально за кілька днів до теракту його вивезли з території Оленівки, і вони перебували вже в іншій колонії, де утримують полонених. Зараз Оксана Латанська голосно стукає в усі двері, аби суспільство не забувало про полонених. Для цього гуртується з іншими мамами та дружинами полонених, аби кожна з них могла якнайшвидше обійняти свого героя. Усіх нас об'єднує спільне горе. І проживати його нарізно – це неправильно. Ми об'єдналися для захисту прав наших полонених. Ми об'єдналися для того, щоб довести світові про те, що вони є герої, що Азовсталь це і Маріуполь – це спільний подвиг. Це не подвиг одного підрозділу, це спільний подвиг і 17-ї танкової бригади, і нашої частини 3011, і морпіхів з 36-ї окремої бригади, і бійців окремого загону спецпризначення «Азов». Чекає на брата Анастасія. Каже, це буде свято для родини. У нас з ним дуже дружні стосунки. Ми як найкращі друзі. Ми дуже на нього чекаємо. І я думаю, він повернеться скоро. Дуже на це сподіваємося. Я знаю, що він живий, я вірю, що він під Божим захистом, що ми за нього молимося щодня, щохвилини. Ми про нього постійно думаємо, і я вірю в те, що він нас не підведе цього разу і обов'язково до нас повернеться. Є криворізький поет Олег Пономарьов. І він написав за нашим проханням чудовий вірш. Вірш молитву, вірш сповнений надії. Ми дочекаємось. От там є такі слова,
мій синочку, мій хлопчику, воїни мій. Знаю я, що достоїнство лицарське маєш. Ти крізь пекло пройшов, не полишивши стрій, і у пеклі донині ще перебуваєш. Від тієї в'язниці де взяти ключі? Сподіваюсь на зустріч, за віру тримаюсь. Я за тебе молюся і вдень, і вночі. Я чекаю на тебе, і я дочекаюсь. Маріуполь став часткою наших життів, а з Осталлю просочені навіть хвилини. Ви – герої, провісники кращих світів. На весь світ розлетілися ваші світлини. Не жалкуючи сил, воювали за нас, а тепер ми за вас. Разом стали до битви. Ми чекаємо. Ми дочекаємось всіх. Хай до неба злітає ця наша молитва. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Постфактум. Війна всюди за собою залишає слід. Експонати з полів нинішніх боїв поповнюють виставки і фонди криворізьких музеїв. Це залишки зброї, уламки ворожих снарядів, одяг і навіть особисті речі окупантів. Кожен з експонатів зберігає свою історію. На цьому тижні в музеї російсько-української війни та в історико-краєзнавчому музеї була Аліна Чистосердова. Це тубус від протитанкової керованої ракети. Він з'явився в музеї 3 тижні тому. Ним було підбито ворожий танк десь на Донецькому напрямку. Ця експозиція Криворізького історико-краєзнавчого музею присвячена подіям Майдану та АТО. Тут експонати привезені з найгарячіших точок тих часів – Іловайська та Дебальцевого, речі зброї наших бійців та залишки ворожих снарядів. Зараз ми готуємо реекспозицію цього залу, в який буде додано речі бійців, експонати та особисті речі тих, хто воював під час російсько-української війни. Зараз бійці та волонтери приносять до музею речі, які побували на полі бою. Це форма, зимове маскування, гільз від української та ворожої техніки, речі парамедиків. Перед нами лежать речі саме людини, яка служить у Збройних силах України і яка використовувала їх для порятунку українських бійців. Всі вони натівського зразка і всі вони були передані, починаючи з квітня-травня 22-го року. Ці рукавички належали снайперу. Він служив ще у радянській армії, а потім пішов на фронт добровольцем. Йому видали снайперську гвинтівку, і він особисто взяв свої власні рукавички і відрізав на них пальці, щоб, як він казав, що снайпер повинен відчувати пальцем рух пускового гачка. А вже потім, коли почалися поставки за кордону, йому видали вже спеціалізовані рукавички там, англійського зразка, а ці він передав у музеї. Він їх використовував під час бойових дій. І казав, що не один окупант був убитий, коли моя рука була у цих рукавичках. Джавеліни, стінгери, енлави та ще багато артефактів з Херсонського, Донецького та Запорізького напрямків зберігає музей російсько-української війни. Тут є уламки градів, ракет-рашистів, які прилітали до міста, різноманітні гільзи, форма, каски, шеврони. Її закривавлений бронежилет загиблого героя. А ще багато фотографій з поля бою. Окремо у цьому кутку – речі наших ворогів. В експозиції – предмети побуту, харчі, стара рація, одяг вже мертвих росіян, також прапор так званої ДНР, який привіз боєць 40-го батальйону. Різноманітну форму, їхню амуніцію, каремати, там рюкзаки, шеврони і так далі, які, наприклад, зайняли місце непочесне далеко, тому що вони викликають лише огиду, але зайняли місце на підлозі у нас, де люди можуть прийти і теж побачити речі нашого ворога, не людей, який прийшов на нашу землю. У музеї залишки заборонених у цивілізованому світі касетних боєприпасів. Такими пелюстками російські війська рясно вкрили Херсонщину, включаючи місця, де живуть мирні люди. Тут можна побачити, на що перетворюється скло та порцеляна після обстрілів із градів. Цей понівечений посуд принесли в музей батьки загиблого воїна. Дуже зворушлива історія у цієї іграшки, яку військовий обрав собі серед багатьох інших. Прийшов з нею війну, там більше року, прийшов на ротацію, був поранений, носив як, і вважав, що вона йому врятувала життя. Приходить додому, в нього 4-річний синочок. Він його на ручки підняв, сів за стіл, він такий радий, і ставить цю машинку на стіл. А синок каже: «Тато, звідки в тебе моя машинка?» Він каже: «Як твоя машинка?»
А його син каже, я коли клав її в дитячому садку, я так молив Боженьку, щоб ця машинка потрапила саме до тебе. І от батько, не знаючи, що це машинка його сина, обрав саме цю машинку, пройшов з ним всю війну. І от уявіть собі. І вони з сином принесли її в музей. А цей старенький телефон врятував іншому бійцю життя. Від екрану зрикошетила куля та лише трохи зачепила захисника. Нашим бійцям рятували життя і звичайні паперові карти місцевості, які допомогли вийти з котлів. Ще є вивіска, яку почепили активісти з Тернівського району як попередження для рашистів. Вони висіли на в'їздах Кривий Ріг, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. І оці вивіски прям показали по російським каналам. І тоді ще Путін, я пам'ятаю, десь сказав, що Кривий Ріг, бандитське місто, не пускає наших бійців. Правильно, щоб боялися і навіть не думали сюди йти, ніяких, щоб навіть не було бажань. Тут знайшлося місце і для творчості. Є залізна троянда, яку викували з уламків снарядів, велика карта Кривого Рогу та прапор, які хрестиком вишивали бійці та їхні рідні. Також в експозиції є глиняний танк. Зроблений, привезений командирами з Попасної. Так, Попасної зараз поки що немає, вона розбомблена, але та глина, яка видобувалася, коли ще до війни там робились які речі. І от зроблений танк саме з тієї глини, вона в нас теж єдина в Україні. Експонати у музеї постійно поповнюються. Всі вони несуть собі трагічну і героїчну історію сучасної великої війни. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, Артем Кравченко. Постфактум. Програма «Постфактум» триває. Далі говоримо на такі теми. Вишите місто. Нам дуже приємно бути єдиною родиною нашою українською. Кривий Ріг масово відзначив красиве українське свято – День вишиванки. Екзоти у квартирі. Ну що небезпечного може бути в цьому створінні, подумаєте ви. Але, як відомо, розмір не головне. Які незвичайні домашні улюбленці дарують позитив криворіжцям. Сотня людей різного віку у вишиванках – білих і кольорових, простих і вишуканих. Таку картину спостерігали криворіжці 18 травня на вулицях свого міста. Головні заходи красивого свята Дня вишиванки проходили у сквері Героїв і на проспекті Поштовому. Про вишитий символ України розкаже Надія Шевченко. Сьогодні вишиванка зазвичай на вихід святковий одяг. Традиційна вишита вручну – дороге задоволення. Та й в повсякденному житті люди в національному тренді – рідкість. Хоча, як ніколи під час війни, українська сорочка є сакральним символом нашої ідентичності. 18 травня українська вишиванка об'єднала українців в одну родину. Одягнені у вишиті сорочки та сукні різних кольорів із різними візерунками криворіжці вийшли на вулиці міста. На щорічний парад вишиванок зібралися цілими родинами, колективами та компаніями. Кожен народ зобов'язаний ретельно берегти свої традиції, свій етнічний код. І у нас, у українців, безумовно, таким етнічним кодом, його складовою є вишиванка, яка об'єднує мільйони українців по всьому світі. І сьогодні багато тисяч, більш ніж 10 тисяч криворіжців вийшли на вулицю, принесли дуже великий прапор України, тому що ми віримо, що наша Україна буде великою, ми віримо, що ми обов'язково разом переможемо. Учасники святкової ходи пройшли від Свято-Георгіївської дзвіниці до флагштоку у парку Героїв. У руках курсантів 60-метрове синьо-жовте знамено. Криворіжці, херсонці, жителі Маріуполя та інших міст, для яких Кривий Ріг нині став домівкою. Зазвичай в Маріуполі такі свята відзначались дуже потужно, і така хода була теж, все було, як то кажуть, дуже добре. Ну, на жаль, зараз трошки інший час. Ну, нам дуже приємно було долучитись до цього заходу. У нас наші співробітники всі прийшли в вишиванках, тому що для нас це велике свято, і ми дуже раді долучитись до такої потужної ходи криворіжців. Тому що ми вже нові криворіжці, як кажуть, тому нам дуже приємно бути
єдиною родиною нашою українською. Розмаїття візерунків і моделей вражало. Люди кажуть, нині вишиванка набула ще більшого значення, бо ідентифікує нас як єдину українську родину. Сьогодні це ще більш важливіше і вагоміше, тому що зараз ми думаємо не тільки про себе, не тільки про наші родини, не тільки про наших дітей, а ми думаємо ще про ЗСУ, наших захисників, хлопці, які віддають життя і все роблять для того, щоб ми були щасливими під мирним небом України. Ми можемо з'єднатися, ми можемо друг друга побачити, обійняти, поцілувати, сказати приємні слова, побажати людям щастя. Проспект Поштовий теж цвіте вишитими квітами. Мені сьогодні було дуже-дуже приємно її вдягти. І я коли їхала в автобусі, я відчувала дуже велику гордість. Мій син захищає нашу країну. І для мене це сьогодні свято. Я вділа цю вишиванку. Ну, щоб якось підтримати наші збройні сили таким чином. Біля театру локація Криворізького історико-краєзнавчого музею. У своїх фондах він зберігає найдавніші вишивки другої половини 19 століття. Тут і сорочки з 70-80-х років минулого століття, коли, власне, і почалося відродження української вишиванки. Третій ренесанс вишиванки, я вважаю, почався з початку незалежності, 1991 року. І особливо досяг піку з початком російсько-української війни ще 2014 року. Зараз для українців вишиванка виступає ознакою самоідентичності. Причому не настільки важливо, що саме вишите, важливий сам факт вишиванки. Тому що саме Україна, я вважаю, одна з тих слов'янських країн, яка максимально зберегла оцю вишивку, оці традиції вишиванки у своїй культурі, історії. І вона вже є якби одною із ознакою української нації. У день вишиванки було чимало охочих придбати вишити одяг. Це і ручна вишивка, традиційна, хрестом, чорна-червона. Також є дуже сучасні, гарні, на дорогих тканинах, на льоні, сучасні стилізовані вишиванки і сукні. Ну, от, наприклад, як на мені. Це сучасна сукня, яку можна за потреби на кожен день носити. І здебільш вибирають ось такі більш сучасні моделі. Лариса Лехан – вишивальниця. З радістю ділиться. Попит на національний одяг останнім часом зріс, особливо після 2014 року. Сорочка, тобто традиційний український одяг, який носили жінки, чоловіки, дітки носили. І він, звісно, якщо святковий був, то він вишивався і дуже гарно. І, власне, це те, що ми бачимо в музеях, приватних колекціях, те, що майстрині вишивають зараз. У місті дедалі більше охочих навчитися вишивати, запевняє пані Лариса. Якщо порівнювати з 2014 роком і сьогодні, то зараз набагато більше майстрині, дівчат і жінок, які вишивають, і навіть чоловіки вишивають. У нас є майстри, які, мабуть, краще, ніж жінки. Ми все-таки сприймаємо це як святковий одяг. Дуже часто одягають на якісь офіційні заходи, можливо, на весілля. Але справа в тому, що якщо говорити про сорочку ручної роботи, якщо самостійно вишити, то треба вміти вишивати. Багато хто з нас звик до червоно-чорного хрестика, так, брокарівської вишивки або гладі. Це те, що було поширено в другій половині 50-х років. Це процес, ну, такий тривалий, якщо чесно. От я по собі скажу, що вимагає сумління і часу, і натхнення, і бажання. Якщо, наприклад, купувати сорочку ручної роботи, то вона буде коштувати дорого. Тому, напевно, на сьогоднішній день дуже такий активний запит на вишиванки машинної вишивки. Традиційна українська вишивка – це розмаїття візерунків і кольорів у залежності від регіону. І це широкий простір для досліджень етнографів.
Мене дуже часто просять вишити сорочку. Я кажу, яку? Відповідь – красиву. Тобто, розумієте, люди навіть не уявляють те розмаїття сорочок нашої традиційної української вишивки, яке насправді є. Тому що без перебільшення можна сказати, що сорочка була паспортом людини, бо в кожному селі були свої взори. І дійсно по сорочці можна було дізнатися, звідки людина. Уявіть собі, скільки було сіл, і в кожному селі була своя сорочка. І оцю спадщину ми маємо. Вона є в музеях, вона є в приватних колекціях. Цим займаються творчі майстерні вишивальні і в Києві, і у Львові, і в Тернополі, і в Івано-Франківську. У багатьох, власне, містах, які навчають вишиванню, збирають колекції цих давніх сорочок і вивчають шви, змережування. Свого часу майстрині прагнули вишити криворізьку сорочку, та це завдання виявилось не з легких. Спочатку вивчали музейні експонати і за ними почали вишивати. Ми зрозуміли, що по цим експонатам можна вивчати міграційні процеси. Тобто там сорочки усіх регіонів, власне, так і складалося, коли розвивався Кривий Ріг як промислове місто. Ми її створили на основі обрізків старої сорочки, і ці обрізки знайшли на смітнику. І це сорочка, напевно, Полтавщини, вишита тамбурним швом. І в нас сорочка вийшла східно-подільського крою. Взір полтавський, а колір ми взяли криворізький, прапора Криворогу, червоно-зелені кольори. Власне, ми створили таку сорочку Криворіжжя, але насправді, дійсно, якщо говорити про взори нашого регіону, то це дуже складне питання. Певно, через особливості історичного розвитку регіону, де не було сталості, у нас немає такої традиції ставлення до української вишиванки, як, приміром, на Полтавщині чи у західних регіонах. Пані Лариса – прихильниця виключно традиційної вишивки. Вона проти усіляких інновацій у цій справі. Ми сьогодні боремося не тільки за нашу незалежність, за деокупацію від російських військ, ми ще боремося за нашу ідентичність, яку ми не втратили її, звісно, але з цим у нас проблема в нашому суспільстві. Тому я за те, щоб якнайбільше відтворювати старих сорочок, але не носити їх. Тому що це наша спадщина історична, нам її треба зберігати. Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олексій Правицький, Денис Захаров. Постфактум. Тварини в багатьох родинах як члени сім'ї. Найчастіше в будинках і квартирах поруч з людьми живуть коти, собаки, папуги. Але є в нашому місті і любителі екзотики. Носухи і коти під одним дахом. Які незвичні домашні улюбленці дарують позитив криворіжцям. Як уживаються одне з одним із господарями представники різних видів фауни. Юлія Вітряк побувала в гостях у власників екзотів. Вірний друг чи набагато більше? Синочок. Я его вырастил с маленького. Він у мене як синочок. Мой малыш, мой ребеночек. Папе. Папочки. Все, ніхто тебе не обидить, папа рядом. Цього малюка від народження кличуть Соломоном. І хоч назва його роду зобов'язує мати пишну гриву, але на камеру цей хлопець може похизуватися хіба що зачіскою під нуль. Такі вже особливості породи. Він – китайський чубатий Бренді. Півтора року. Тобто парень у нас з характером. От він любить у нас поспати під одеялом. Він любить у нас дуже покушати. І дуже любить у нас петь. У свої півтора він перший хлопець на районі. А головне – патріот країни свого господаря. Тож не дивно, що в репертуарі має українські пісні. До рішення взяти малюка у родину Андрій підійшов свідомо, ретельно вивчив породу і нюанси догляду. Це гіпоалергенні собаки. На них немає алергії і немає шерсті по квартирі. От із-за цього просто їхня достопримічательність. От це і породи. Из-за этого мы решили. У меня аллергия просто на шерсть. Я вот решил завести себе такую собачку. Китайські чубаті мають відмінний характер. Люблять увагу і терпіти не можуть самотності. Тож за нагоди нагадують про це господарям. Вони дуже
доброжелательные. У них нема такого, что агрессии никакой не проявляют ни к кошкам, ни к собакам. Они сживаются с любыми животными. І без того райдужне життя Соломона було б сповна щасливим, якби поряд була симпатична подруга. Зараз чоловік в активному пошуку ідеальної нареченої. Нам треба така дівчинка, дуже лагідна, темпераментна, щоб була лиса також. Ну, бажано лиса. Ну, якщо є можливість, то можна і пухову дівчинку. Наш хлопчик ще не гулявши, але вже проситься до дівчинки. Ареал представників сімейства Агамових – пустельна і посушлива Австралія. Але такі мініатюрні дракони добре приживаються і в звичайних квартирах. І хоч за комуналку поки не платять, та заслуговують прихильність господарів іншим. Я не вирішувала їх заводити. Це була, скажімо так, винуждена міра. Просто хлопець їх привіз, приніс, йому дуже вони сподобались, ну і довелося з ними вживатись. Хочу сказати, що це створіння, яке повністю живе окремо від тебе. Тобі не треба з ними там якось комунікувати. Вони собі спокійно ходять по квартирі, тому що в нас ми вирішили їх не сковувати, там, не обмежувати звичайним тераріумом. Знайомтеся. Гриша, Гена і Агамка. Дорослим самцям по 5 років. Самці – 2. Живуть в ось таких скляних люкс-апартаментах, де є все, що треба у будь-яку пору року. Хлопців не можна взагалі один з одним селити, і щоб вони один одному потраплялись на очі, тому що вони одразу починається в них бійка за територію. Це 2 самця, тому ми їх розводимо завжди по кутам і ніколи їх в один тераріум не саджаємо. Поза тераріумами також немов на ринзі, тож господар у ролі рефері розводить їх по різних кутках. Та у цих життєвих перипетіях є місце і для кохання. Гриша і Агамка – сімейна пара, що ділить один тераріум. А незабаром, можливо, і батьківські обов'язки. У них виявилась така взагалі любов, вони так гарно жились. Це навіть в них вчора з'явилися перші, можливо, дітки майбутні, тому що вона відклала перші свої яєчка. Будемо дивитися, що з того вийде. А поки закохані влаштовують бразильський серіал. Сваряться, миряться і так по колу, бо темперамент приховати складно. Якщо в нього така чорна холка, і він киває головою дуже багато разів, то це означає, що він хоче якоїсь бійки і хоче показати, що на цій території він самець, він домінант. І вона може або відповісти таким самим кивком, і це буде означати, що зараз вони будуть битися за цю територію, або навпаки от робити отак і максимально притискати голову до землі, і це буде означати, що вона йому має, що вона, точніше, згодна йому повинуватись, і вона згодна з тим, що він на цій території самець. Бути в тонусі і мати сили для захисту свого бородатим рептиліям допомагає здебільшого білок, що бігає. Ми про комах, раптом що. Їх треба годувати один раз на 2 дні, там по 7 тарганів або по 5 зоофобусів. Зоофобусів треба давати менше, тому що вони дуже білкові. І якщо це, наприклад, геть маленька агама, то їй не можна їх багато давати. А потім треба вода волога, і вони її беруть з овочів. Це там морква або капуста якась. Це диво природи точно може стати кінозіркою у жанрі фантастики. Але це у майбутньому. Зараз же аксолотль на прізвисько Лунтік – улюбленець родини Панченків. Ми йшли з Манюнькою на вакцинацію, йому було 3 рочки. Ну, нас з дитинства дуже любить тварин. Нас було багато і хом'яків, ну, а тут нам захотілося ящерку. Ну, і ми після вакцинації... Як не було, і прийшлось купити аксолота. Так, і прийшлось нам купити аксолота після вакцинації. Ми його купили, в нього не було однієї передньої лапки. Ну, якби була, ну, такий маленький відросточок, і однієї задньої. Ну, і з часом воно все відновилося. Це миле рідкісне земноводне виявлено приблизно 150 років тому у водах Мексики. Довжина амфібії може сягати 30 сантиметрів. Вага – близько 300 грамів. Ну що небезпечного може бути в цьому створінні, подумаєте ви. Але, як відомо, розмір не головне. Особливо, коли створіння за походженням хижак. Можуть навіть нападати на менших ящерок.
тобто вони можуть собі подібних з'їдати. А так вони їдять черв'ячків, мотиль, який навіть використовують для рибалки, можна купувати живих, давати. Ми купуємо морожений. Вони регенерують, тобто вони, коли живуть в неволі, вони можуть друг друга трошки цапнути, тобто або надкусити хвостика, або лапку, коли вони борються там за їжу чи за якесь місце під сонцем. Але це ще не всі улюбленці на квадратні метри цієї квартири. Липки. Кіно з маленьким аксолотом. Юля бачить, да. І тритончики, да. Хто ще в тебе є? Морська свинка, хав'як, медведь. Вона може спати, її не чуть. Тільки приходить вечір, ми повечеряли, починаємо все складати аж в холодильник всі продукти. І тут починається в нас співи на всю квартиру. Вона чує, що відкривається холодильник. Ночі не можна включити світ, тому що вона одразу просипається і одразу давайте мені кушати. Підтримує активну позицію щодо харчування і цей красень. Шарлі обожнює смаколики, відмінно знає команди. Дай лапу. Дай вкусняшку. Вже дав. Нині в родині Панченків 6 різних видів тварин. На цьому зупинятися не планують. Незабаром їх стане ще більше. Хочу колика. Тим часом деякі улюбленці допомагають підтримувати моральний дух і дарують позитив прямісінько в Альма-Матер. 18 років тому в учительській 32-ї гімназії оселилася трійка цих милих черепах. Запропонувала родина, вони вже втомилися виховувати таких красенів. Коли їх придбали в подарунок дитині, їх подарували дві штучки. Вони були маленькі, ось десь такі ось розміром, та, сантиметрів там 5-6 розміром були, і їх було дві. І вони поїхали відпочивати з цими черепашками до Криму. Ось. І там у судаків вони загубили. Одна черепашка вилізла з акваріуму чи з мисочки, де вона там у них відпочивала, і зникла черепаха. Дитина дуже розстроїлася, вони приїхали додому і купили другу черепаху в пару. А потім приїхали люди з Криму, які відпочивали після них, які знайшли цю черепаху і повернули у родину. Тому їх отак і залишилось три. Найбільший – Кузя, найменша – Бусинка. Знайду назвали жемчужинкою. Умови проживання черепах схожі до агам і не потребують зайвих клопотів. У раціоні – рослинна їжа. Вони за сезон, чому кажу за сезон, бо взимку вони сплять. Вони взимку не їдять. Тобто вони їдять тільки теплий період часу. То ми за сезон вони з'їдають десь 1,5 кілограма до 2, ну, в залежності від того, наскільки вони активні, корму. Ось, то на сьогодні, ну, вже почали завозити, вже є корм, а на початку війни ми вимушені були кормити і годувати кошачим кормом на основі трави. Не нехтують черепахи і правилами столового етикету. Корм їдять з ложечки. Але траплялися дні, коли не зі своєї вини вихованці змушені були відійти від черепашої дієти. Були у нас вибори, не зачинили ми вчительську, люди тут крокували, то коли ми прийшли на утро, були здивовані, наших черепах нагодували яблуками і ковбасою. То це зверху, їм стало жалко черепашок, тут яблука, ковбаса, я думала, не виживуть, нічого нормально. Існує стійка, проте помилкова думка, що черепахи – дуже повільні тварини. Ці троє доводять своротнє. Особливо, коли потрапляють на волю. Щоправда, умовно. Обмежено периметром класної кімнати. Ритуалами краси і здоров'я після такої прогулянки займається Ніна Марченко. Як тепленько, я випускаю їх сюди, беру ладочки, випускаю на низ. Вони побігали, поки я поміняла воду, все зробила, чистоту, порядок там. А потім починаю їх ловити, купати і опять в акваріум садити. Лапки провіряю, щоб не було водорості, щоб не було ніякого мусора, тому що вони заносять їх тоді, щоб не заболіли. Кажуть, що черепах неможливо приручити, утім свого господаря вони впізнають безпомилково. Як заходиш, вони вже бачать по костюму, який я заходжу, вони вже тарабанять, щоб ану. Бабушка, давай нам що їсти. Два рази її кусила, що я за раніше взяла з полу і її посадила, не дала догуляти, навірно.
Якщо вночі ви прокинулися від звуків хропіння, не поспішайте перевіряти на міцність ребра другої половинки. У всьому треба бачити позитив. Можливо, саме зараз ви відчуваєте атмосферу сонячної Південної Америки. Важливе уточнення. Все це актуально, якщо у вас вдома мешкає справжня носуха. Її звуть Пєся. Тетя Пєся, да. По паспорту ми Пенелопа, ну, як-то так все-таки натура взяла свою, і ми перетворилися в тетю Пєсю. Дівчинка у мене з місяця. Я її викармлювала із шприца молочною смісю для собак, от, для щенків. То вона викормлена у мене. Приїхала, на ладошки поміщала. Грайлива і водночас сором'язлива. Відмінно лазить по деревах. І не мовчить, коли щось іде не за її сценарієм. Крім неї ж є і інші тварини в домі, і коти, і собаки. І от цей от свіст, її звуки, коли вона там на них злиться, або щось собі придумала, що там йде покушення на її територію, то свіст такий іздає определенний. За свої 10 років тітка Песя бачила чимало, як і, власне, навчилася багато чому. Свого часу разом з господаркою, у минулому повітряною гімнасткою, а зараз дресирувальницею, працювала на циркових аренах України. З власною програмою виїжджала і за кордон. В природі носухи живуть до 8-9 років. В неволі, звісно, гораздо більше, до 20 можуть жити, а то і більше. По характеру ми, звісно, шкодники, очень-очень шкодники. От. Если она живет дома, то, конечно, ей немножечко перемещение надо ограничивать и контролировать. Потому что у нас была такая ситуация, что девушка умудрилась открыть клеточку, в которой она обитает, ну и пошла погуляла по квартире. Клавиатуру на компьютере она разобрала моментом. То есть все клавиши были разбросаны по дому. Крім шкоди і прогулянок на свіжому повітрі, тітка Песя любить добряче попоїсти. І не аби що, а справжні делікатеси. Полюбляємо м'яско і жутко любимо слізняків. Аби це я обнаружила совершенно случайно, коли забула місочку на вулиці. І, ну, вони так наповзли немножечко, а я занесла її, поставила їй, коли кушати давала. І як будь-яка жінка, ця леді вміє бути привабливою для інших та любити себе. Відтак у щотижневій програмі догляду на чільному місці б'юті-процедури. Це дуже-дуже чистоплотний звірок. Ми дуже любимо теплу воду, ми дуже любимо купатися в душі. Любимо шампунь, даже можна намилитися, любимо такий шампунь в пені. Звісно, ми її хочемо попробувати на вкус. А якщо шампунь ще пахучий, так це обов'язково. Лізнемо пару раз. Ці, на перший погляд, великі хижі розбишаки можуть бути дуже ніжними з усіма членами родини. Але це можливо лише за умови цілодобової любові і турботи з боку господарів. Любов, тільки любов'ю, ласка, любов'ю, ну і вкусняшка. У кожного є свій так називаємий ключик. І що ти мені дала, от це от великий кусочок. Моє. Не віддам. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Вадим Діденко. Постфактум. На цьому все. Сьогодні спокійного вам тижня. Зустрінемося в цій студії за 7 днів. Тримаємося. Одяг ведучий від студії одягу «Вовка».